Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, хочу розказати вам історію жіночки, з якою я познайомився в Маріупольській лікарні номер 1. Коли ми разом із мером міста Вадимом Бойченком відкривали відреконструйовані за підтримки міської влади, металургійних підприємств місцевих, відкривали нові урологічне і травматологічне відділення. Коли ми йшли по коридору, там на лавочках сиділи жіночки. Одна з них зі мною привіталася, я зупинився, і ми з нею розговорилися. Марина Михайлівна, яка має 44 роки робочого стажу. Вона прийшла в лікарню, тому що у неї боліли ноги. І вона мені розказала, що за 44 роки стажу у неї 1500 пенсії. А поряд із Мариною Михайлівною сиділа Лідія Васильівна, яка сказала, що в неї 39 років стажу і 1450 гривень пенсії. І оці жіночки, які прийшли, у когось боліли ноги, у когось боліли, може, руки, ще що-небудь. Але в кожного з них в очах читалася невимовна біль за несправедливість. І таких жіночок і чоловіків по Україні мільйони, які все життя чесно пропрацювали, але отримали копійчані зарплати і сьогодні отримують копійчані пенсії. Такий самий туга і біль в очах наших колгоспників, які дуже важко все життя працювали. Їм сьогодні дуже важко жити. Але через те, що коли вони були молоді, їм ставили трудодні, їм ставили галочку, їм замість зарплат платили мішком дерті чи мішком соломи. І сьогодні у них копійчані пенсії. І ота пенсійна реформа, яка була проведена минулого року, не вирішила проблем ні Марини Михайлівни з Маріуполя, ні пані Лідії, ні мільйонів українських чоловіків і жінок-пенсіонерів. Ми вимагаємо від уряду негайно внести зміни до пенсійного законодавства і вирішити проблеми для людей, які отримали низькі зарплати, але мають величезний трудовий стаж. У першу чергу колгоспників, у першу чергу працівників, які мали низькі доходи. І це питання економічної безпеки країни. Тому що я читаю вчора інформацію Національного банку, вони прогнозують у ближчий час у 2-3 рази збільшення мільйонів людей ломонулися в Польщу за зарплатою. І єдина можливість зупинити міграцію, зупинити демографічну кризу – це підвищення заробітних плат, підвищення доходів українців, створення робочих місць, щоб і Марина Михайлівна, і мільйони інших людей отримали достойну пенсію на старості. Шановні колеги, час, відведений для виступів, завершений. Я прошу